провела. Зайшла в хату, я кричала на всю хату, я не могла, понимаєте? Жителька села щасливе, що по Пульнастівській громаді Оксана Мельник згадує свій стан навесні 22-го, коли був мобілізований її чоловік. Вивести жінку з важкого психоемоційного стану допомогли психіатри. Але коли на початку 23-го добровольцем до війська пішов син Андрій, в матері знов з'явилася непереборна тривога. Я не можу вам передати, що тут творилося. Але, як виявилося, найважче випробування в родини було попереду. У квітні Андрій загинув. Його 11 квітня нагородили. Вони там з товаришем спасли 9 чоловік. А 13 квітня його не стало, його вбив. Він танк підбив. Танк був підбитий. Йому сказала команда, танк должен горіти. Він пішов добивати танк. І сам погиб. Оксана знову опинилася в психіатричній лікарні в Олександрії. Стан був настільки важкий, що довелося лікуватися стаціонарно. Вона звернулася після такої серйозної психотравмуючої ситуації, була в дуже поганому стані, була депресивна, тривожна дуже була, виражена була тривога. І з депресивним таким компонентом, і перший раз вона так і не дуже довго лікувалась, і приймала потім підтримуюче лікування, але так сталося, що пізніше вона стала до нас частіше поступати, госпіталізуватися в стаціонар, і захворювання прийняло трошки інший перебіг, іншу таку окраску. І перейшло в такий депресивний стан. В даному етапі вона в непоганому стані була виписана. Оксана говорить, що саме лікарі повернули її до життя після загибелі сина. Лікарі, медсестри, санітарки – це такі люди. Я вам не можу передати, вони добрі, щирі, з такими людьми не страшно. Вони мене так уговорили, і я залишилася. І коли мене почали капати, мені стало легше. І я хочу посовітувати, боль така в душі, не бійтеся туди їхати. Я дуже боялася, не бійтеся, там дуже врачі допомагають. Вони нам просто сказали, вам треба просто навчитися заново жити заради дитини, внучки. І ми зараз з ним починаємо заново жити. Сплеск психічних розладів наразі констатують фахівці і зазначають, що далі людей з психотравматичними станами буде ще більше. Завжди у людини є якийсь ресурс такий, котрий в стресовій ситуації людина якось збирає всі свої сили і якось протистоїть оцим стресам. Але коли той стрес уже проходить, тоді виникають отакі постресові состояння, посттравматичні стресові розлади. І тоді буде такий всплеск психічних проблем, психологічних однозначно, вони вже є. А психічне захворювання тоді, я думаю, буде значний рост. Зараз наше суспільство поволі долає той стереотип, що звернення за допомогою до психіатра викличе сором й осуд. До того ж, виявити психічні розлади на сьогодні вже допомагають сімейні лікарі, які пройшли спеціальну підготовку. Потрохи ця ситуація змінюється. Люди вже починають розуміти, що дуже багато хвороб виникають, як ото раніше казали, пам'ятаєте, всі болезні від нервів. Воно дійсно так і є, бо дуже багато психосоматичних захворювань. І люди починають ходити до лікарів інших спеціальностей. І тут має значення обізнаність лікарів іншого фаху, хоч трошки в психіатрії. Тож попит на психіатричну допомогу поступово зростає. Значно зросла і кількість важких розладів дітей, і дитяча інвалідизація саме за цим профілем. А от самому закладу виживати дедалі важче. Не вистачає цих коштів. Ми минулий рік без боргів, з виплаченою заробітною платою, в чому закінчили нормально, але заробітна плата у наших співпрацівників дуже низька. По зрівнянню з іншими лікарями в місті, то, звісно, дуже низька заробітна плата, і так це такі сподвіжники працюють. Головна проблема вузькопрофільних медичних закладів – це контрактування з Національною службою здоров'я. Керівництво психлікарні сподівається, що і в поточному році буде схвалено фінансування всіх трьох пакетів послуг, які надає заклад. Але сумний приклад інших лікарень
не дає спокою. Минулого року саме з причини непідписання контрактів з НСЗУ в Олександрії припинили своє існування три диспансери – шкірно-венерологічний, наркологічний і онко. Це не питання, що хтось там хоче їх закрити. Це питання, що вони не здатні організуватися так, щоб безкоштовно надавати медичну допомогу своїм пацієнтам. Ну і просто заробити собі контрактах НСЗУ гроші на власний персонал. Ініціатором тут не є там департамент або сам власник. Тут ситуація пов'язана з реаліями спроможності, тобто адаптації до класичних навантажень. Якщо заклад виконує всі вимоги Національної служби здоров'я, вони отримують відповідні пакети і собі розвиваються. Зараз наркологи та дерматовенерологи надають послуги на базі міської лікарні. Не виключено, що психіатрична допомога теж буде приєднана до закладу кластерного типу. Психіатрична лікарня на сьогодні день спроможна лікарня. У них достатньо пакетів для того, щоб продовжувати існування своє, в тому числі і забезпечення заробітної плати там персоналу відповідно до профільних завдань. Тому зараз ми розглядаємо питання якихось варіантів реорганізації. Якщо буде бажання в місті підсилити цю ситуацію і буде пропозиція від міської ради долучити їх до саме кластерної лікарні, яка теж може займатися психіатричною допомогою, відповідно депутатський корпус обласної ради, як власник, буде розглядати це питання з нашого подання. Пані Жоксана продовжує дякувати лікарям і радить тим, хто опинився у схожій ситуації, не нехтувати лікуванням. Зараз на життя жінку надихають чоловік, який вже демобілізований, молодший син та онуки. Ще вона живе пам'яттю про сина Андрія, тож ініціювала збір підписів про присвоєння йому звання Героя України. Підтримати петицію номер 22/215/10 ЕП можна на сайті президента України.